У запорізьких трамваях, тролейбусах та автобусах відтепер можна розрахуватися безготівково за допомогою спеціального платіжного пристрою. Для цього треба мати при собі картку або телефон. За допомогою гаджету. Давайте ми продемонструємо попроще. Тобто, як і в будь-якому супермаркеті або магазині, ви вибираєте свою банківську карту, яку ви плануєте розрахуватись, так? Сканує її пристрій. Все. Чекаємо візуалізацію. Смайлик на зеленому фоні вибивається, значить, ви провели транзакцію. Ось мені повідомлення, що я сплатив. Оплата банківською карткою відбувається так само. Картку треба піднести до певної ділянки на пристрої та дочекатися візуалізації. Також платіжна система може зчитувати QR-код. Ви можете заздалегідь, ну це в подальшому ми зробимо, заздалегідь в торговій мережі роздрукувати собі QR-код, бумажний носій. Ви можете купити в цьому бумажному носії і 10 квитків зразу. І тоді сканувати його. Раз, те ж саме, смайлик, все, ви сплатили за проїзд. Зайців, тобто несумлінних пасажирів, час від часу відстежуватимуть контролери. Коли наш контролер зайде, допустимо, і ви сплатили карткою, і він захоче перевірити, чи дійсно ви сплатили, да? Отакий пристрій. Ось, за допомогою цього пристрою він це зможе зробити. Я кажу, що я сплатив телефоном, да? Зараз ми перевіримо. Успішно. Тобто я сплатив за проїзд. За словами Володимира Сухачова, встановлення платіжних пристроїв на комунальному підприємстві міського електротранспорту «Запоріжжяелектротранс» розпочали з минулого тижня. Станом на 24 вересня пристрої вже є на 15 трамваях, 11 тролейбусах та 20 автобусах. У трамваї номер 14, що курсує від вулиці Магістральної до Запорізького цирку, платіжна система встановлена на входах у вагон. Водійка цього трамваю Наталя Зінчук сподівається, що у майбутньому запоріжани будуть активно сплачувати за проїзд безготівково. Звісно, легше. Я повинна видати квиток, решту правильно видати і щоб з мене не зняли ще гроші. Плюс у мене дорога, за пішоходами треба стежити. Пасажири з 14-го маршруту кажуть, даним пристроєм ще не встигли скористатися, але вважають це позитивним зрушенням у системі оплати проїзду в Запоріжжі. Я думаю, що більше зайців буде. Насправді буде. Єдине, що водію незручно було видавати квиток. Водій повинен стежити за дорогою. Можливо, ця процедура буде легшою тепер для водія. Процедура іменно вот это будет все-таки удобнее. Я не знаю, я не могу вам сказати. Я знаю, що це загальноєвропейська практика, і це допоможе тим, хто активно працює з картками, з банківськими картками, і зручно розраховуватися за власний проїзд. Проїзд за готівку поки що не відміняється, зазначають комунальники. Це наша мета. Це наша мета – виключити готівки, оборот готівки у транспорті і не навантажувати цим водія. Водій зобов'язаний перевозити пасажирів. Лозунг такий, знаєте, комфортно і безпечно. Як зазначають на підприємстві «Запоріжжяелектротранс», через 2 тижні платіжні пристрої можуть з'явитися в усьому комунальному транспорті міста. Аби запоріжці та гості міста змогли з впевненістю користуватися ними, біля приладу розмістять спеціальні наліпки з покроковою інструкцією користування. Дар'я Пасічник, Олег Строгунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.